Шановні колеги народні депутати, питання проведення виборів – це ключове питання. Це питання влади в Україні. Подивіться, будь ласка, як став на стрьомі злодійський блок. Тому що вони вже ноздрі, бачите, як у них роздуваються ноздрі? Вони в передчутті влади. Чому вони в передчутті влади? Тому що вони дивляться, що ми їм даємо можливість узяти цю владу. Тому ЦВК змінить. Ви кажете, ЦВК організовує вибори. Яка ЦВК? Термін повноважень якої закінчився в червні минулого року, ця ЦВК буде організовувати вибори. Тому ще одним пунктом до цієї постанови – негайна заміна складу ЦВК і прийняття з цього приводу відповідного рішення парламенту. Відповідний проєкт постанови зареєстрований у Верховній Раді. Давайте його голосувати або окремо, або включаємо сюди окремим пунктом звернення до президента внести невідкладно на виконання вимог Конституції нові кандидатури на членів Центральної виборчої комісії. Далі, пункт четвертий. Юрій Віталійович, завершуйте, будь ласка. Вибори не проводяться на контрольованих Україною територіях, якщо для цього не буде умов. І приймає з цього приводу рішення Центральна виборча комісія. За чиїм поданням вона має приймати це рішення? У тексті, який був опрацьований, написано за поданням відповідної військово-цивільної адміністрації. Той текст, який ви озвучували, це випало. Тому виникає питання, на підставі чиїхось звернення ЦВК має скасовувати ці вибори, якщо, наприклад, Широкіно чи ще десь неможливо їх провести. А взагалі наша фракція вважає, що можливо і не варто проводити вибори в Донецькій, Луганській області до повного звільнення цих територій від російських окупантів. Будь ласка, Юрій Луценко, хвилину.